Причина, что здесь это никому не интересно, во-вторых, не нужно. Что стосується музики західної, скажімо, барокової або середньовічної, це настільки чужий для нас пласт. Ми дуже хотіли інструменти, ми питали, що це робити, але справа в тому, що консерваторія не має средств, вони не купують інструменти. Це реконструкція Кобзи Остапа Вересая. Тому що Лисенко в кінці 19 століття описав такий лютнеподібний інструмент. Вважається, що у нас єдина європейська країна, в якій зберігалася жива епічна традиція. З Тарасом була цікава дуже історія. Викладачка, яка викладала середньовічний теорію, так би мовити, середньовічної поетики і музики, вона настільки була зачарована тим, що Тарас співає 125 куплетів на пам'ять, що вона сказала, він мусить приїхати сюди і розказати, як він це робить. Скорее казацкая, но это как бы такой специфический жанр, я бы сказал. Ну да, как бы не вполне старинный. Нельзя сказать, что это старинная амбука. Это некоторые реконструкции там пласта. Периода, пласта культуры местной.